Я дякую всім, хто залишається з нами на телеканалі «Київ». Отже, сьогодні вирішили підняти досить важливу тему – рак грудей, рак молочної залози. 15 жовтня був Всесвітній день. Якраз стосувалося це всього раку грудей. А от завтра, до речі, Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Цими днями проводяться дні, присвячені взагалі цьому захворюванню. А це найбільш часто спостерігається у жінок, злоякісна пухлина одного чи обох молочних залоз. Ми сьогодні вирішили цю тему підняти, тому прошу активно долучатися. На кілька секунд розпочнемо. Будьте з нами. У нас у студії Дмитро Осинський, головний онколог міста Києва, кандидат медичних наук. Ми розпочинаємо приймати ваші дзвінки, прошу. Перевіряємо телефонну лінію. 223-09-71. Підготувала досить важливу інформацію, на початку хотіла її озвучити, але зараз нам її лікар озвучить вже. Так, 223-09-71. Будь ласка, шановні глядачі, рак молочної залози, жінки, які нас дивляться, важливість ранньої діагностики, саме сьогодні вирішила цей аспект підняти, тому прошу. Дмитре Сергійовичу, добрий день. Добрий день. Ще скажіть, будь ласка, важливість цих днів, хоча я насправді думаю, що про такі захворювання варто говорити щодня, і навіть не про захворювання, а про важливість ранньої діагностики. Ми саме знаєте, я постійно в цьому ефірі, і ви це про це знаєте, ви особисто були присутні, постійно говоримо про важливість ранньої діагностики, тому що ті показники, які нам даються світові, та ті самі Сполучені Штати Америки, ну, насправді, рак молочної залози теж на одному з перших місць, але рання діагностика дає досить хороші позитивні результати, і смертність не така висока, саме приміром в тих країнах. А що у нас в Україні? І я вас дуже попрошу, завтра дійсно, який день завтра, 20 жовтня? Завтра, 20 октября, відмічається Всеукраїнський день боротьби з заболіванням рака молочної залози. Причому завтра це не просто дата, це десятиліття, коли кожен рік ми відмічаємо і проводимо мероприятия по заболеваемости рака молочной, связанные с заболеваемостью рака молочной железы. Впервые этот день проходил в 2005 году, когда указом президента Украины он вошел в наш онкологический календарь как всеукраинский день борьбы с заболеваемостью рака молочной железы. На сегодняшний день у нас в Украине заболевает ежегодно порядка 17 тысяч женщин. При этом половина умирает от данного заболевания. Достаточно серьезные цифры. Следует отметить, что около 20% из впервые заболевших женщин раком молочной железы данная патология выявляется в запущенных стадиях. То есть в третьей-четвертой стадии, когда приходится применять уже все методы лечения, все методы специального лечения, которые есть в онкологии. Это и химиотерапия, и лучевая терапия, и, соответственно, операция. Также вот следует отметить, что профилактические осмотры играют, в принципе, важную роль в выявлении данной патологии. Если женщина ответственна за свое здоровье, то она в течение года может найти один день, чтобы посетить врача-мамолога, врача-хирурга, врача-гинеколога, чтобы профилактировать у себя развитие столь грозного заболевания. Ну, давайте сьогодні теж про це детально тоді будемо з вами говорити. Ну, от як би ми не назвали, але захворювання дійсно грізне. Чи то рак грудей, да, я знаю, що є варіант, коли пропонують рак грудної залози, ще пропонують, да? Це рак молочної да. залози. Але скажіть, ну, все одно зрозуміло, що це найбільше стосується нас, жінок, але я знаю, що є відсотки чоловіків, які мають рак грудей, так? Да, да, встречается. В Украине встречается? Да, встречается где-то на 17 тысяч женщин, у нас около 100 человек, мужчин, у которых развивается рак молочной железы, и они получают, в принципе, такое же лечение. Так и самое подобное. Да, конечно, да. Так, статистика зрозуміла більш-менш. А причини, да, я завжди запитую, але коли говоримо про онкозахворювання, я так розумію, що це такі поліфакторні причини захворювання. Конечно, виявити одну причину, якби була одна причина, то, вибачте, били по мішені в цю причину, можна було б виправити ситуацію. А виявляється, через те, що це поліфакторність, тому і важко виявити, я так розумію, ну, і процес лікування такий довготривалий і важкий, через це, напевно. Да, да? Да, да. Але ж є якийсь все одно перелік такі причин, які ну, спонукають, впливають, адже вже ж не таємниця для кого, що ракові клітини є у кожному з нас, правда, і вони мають бути. Прошу, які тоді критерії? В принципі, от по даним учених, у нас в організмі в день відбувається около мільйона мутацій в клітках, кожна з яких може привести до розвитку того чи іншого онкологічного захворювання, але тільки благодаря механизмом саморегуляции организма, эти клетки убиваются самим организмом. Здесь иммунная система играет роль, ряд других факторов.
Вот. Но, к сожалению, наш организм внешне подвержен очень многим факторам, которые могут привести к развитию онкологического заболевания. И вот в плане рака молочной железы, такими основными ведущими факторами риска продолжают оставаться возраст женщины от 40 до 60 лет, когда идет гормональная перестройка организма женщины. Это отягощенный гинекологический анамнез, так, наследственность. Около 10. Спадковість взагалі, конечно, да. Наслідственності так, обов'язково. Давайте перевіримо телефони, щоб дзвінки були. Да. Новоутворення, якщо так, то буде важливо теж. Утворення в молочній залозі. Хочеться, щоб ви просто долучилися. Діагностика, виявили, не дай Боже, щось собі. Тому що сама огляд на одному має залишатися на одному з перших місць. Тому прошу, чекаємо від вас дзвіночки. Так, продолжим тоді. Я хочу, да, щоб вот еще, долучилися. Да, еще немножко, да, по факторам риска. Да. Обязательно влияет на, к сожалению, влияет это на женщин избыточный вес, прием жирной пищи, малоподвижный образ жизни влияет в 18% на развитие рака молочной железы, по данным американских ученых. То есть наша женщина должна быть активна, активный отдых, занятия спортом, подвижные какие-то мероприятия. Просто сидеть на диване перед телевизором и употреблять жирную пищу, ну, ни в коем случае нельзя, потому что это все может привести к развитию рака молочной железы в совокупности с другими факторами. Так. Бачите, те, що я говорила, поліфакторність досить суттєва, да, да. Але дійсно є фактори, які можна уникнути, і це залежить від нас. Да. Є те, що іноді ми не можемо, приміром, да. Да, вплинути, але є те, що ми можемо виключити з життя, конечно. І принаймні не спонукати. Перше – це дієта. Тобто, жінка може собі організувати таке питання, яке буде мати найменше кількість жирів. Вполне можливо. Активний відпочинок. Занятия спортом, прогулки на улице. Это же, в принципе, все реально. Отказ от алкоголя, от курения в обязательном порядке. Ведь те женщины, которые курили, опять-таки, по данным международной статистики, это проведенные исследования были, те женщины, которые закурили в возрасте от 15 до 35 лет, у них рак молочной железы развился в 34%. То есть повышение риска развития рака молочной железы. Неужели нельзя отказаться от этих сигарет? Ради дітей, ради сім'ї. У нас є додзвонювач, давайте послухаємо, продовжимо. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. Я в июні діяла діагностику мамографії, у мене обнаружили кісту. Сказали, що це не страшно, так ли це? Ну, яка кіста? Що там? Просто не кіста ж написано, але як написали? Ну, там описання було, я зараз під рукою у мене нету. Но... А які розміри? Ой, це потрібно... Не знаєте, так? Просто так сказали, что это не страшно, но я хочу убедиться. Потому что некоторые говорят, нужно оперировать. Так, уже подсказатели. Ну, для того, щоб оправитися, треба знати дані. Ну, дякуємо, зрозуміло. Да. Мало інформації, ну, для цього. Дякуємо. Да, інформації маловато, але на даному етапі, якщо виявили цю кісту при мамографії і не предложили зробити пункцію цієї кісти, значить, розміри дозволяють її наблюдати в дальнейшем. Тобто, дана ситуація може бути не страшна. Якщо б були такі розміри, які потребували б пункції, содержимого кісти з дальнейшим цитологічним дослідженням, тоді б, звісно, предложили. А так, жінка пройдет в следующем году еще раз маммографию, и уже будет в сравнении с предыдущим годом, и тогда будет принято решение или о пункции, или о дальнейшем наблюдении данной кисты. Так, далі тоді чекаємо. 223-0981. Самообстеження дійсно ніхто не відміняв в даному випадку. Все одно, якщо є утворення, вибачте, але його на помацьки можна відчути, правильно? Да. Будь-яко. Да. Ну, я розумію, що коли зовсім маленьке, можливо, ще й не дуже зрозумієш, особливо, якщо молочна залоза, ну, така пухка, то її важко зрозуміти, ну, важко буде відчути. Але разом з тим все одно можна відчути, да, якесь щось, якщо вже, не дай Боже, конечно, тверде утворення. Конечно, какое-то уплотнение, ну, да, все, да, одно, все це ж да. Да. Я до того, що, ну, я знаю, що просто на великий жаль, я ніколи не забуду 2008 рік, коли я спілкувалася з мамологом, який сказав, що, ну, ви знаєте, ну, російською мовою, але ви знаєте, що приходять, коли вже, вибачте, з грудей кров л'ється. Да. Да? Коли вже... запущені стадії, да. К сожалению, в даних ситуаціях часто наблюдається самолечення і пользування советами или соседей, или подружек. Вот. А вот по самообследованию хочу добавить, что самообследование в обязательном порядке женщина должна делать раз в месяц себе.
в обязательном порядке. И вот данное мероприятие позволяет снизить смертность от рака молочной железы на 20%. Угу. Это достаточно серьезно. Нагадайте, будь ласка, до якого віку ультразвукова діагностика, да, щоб діагностувати, і після якого мамографії, угу. Прошу. Женщины, которые не отнесены к группе риска, у которых угу. нету патологии молочных желез, какой-либо патологии, вот, они до 35 лет должны угу. проходить ультразвуковое обследование молочных желез. Также в обязательном порядке женщины должны проходить гинеколога. То есть это должно быть в совокупности, должно быть такое у нас понятие, как женское здоровье. То есть скрининг рака молочной железы и скрининг рака шейки матки. То есть ультразвуковое обследование плюс осмотр врача. После 40, после 35-40 лет, если женщина находится не в группе риска, она должна раз в два года делать маммографию. Конечно, с осмотром соответствующего специалиста. Если женщина в группе риска, тогда маммография выполняется раз в год. Так. Є додзвонювач, да? Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ви в ефірі, ставте своє запитання. Говоріть. Я би хотіла би узнати. У мене 4 роки назад була зроблена операція удалення було грудей. Я, як би сказали, що це на гормональному збої. Я перепрошу, будь ласка, що операція втручання було з приводу чого зроблено? Тут удаление было молочной железы, да? Да, так. Я бы хотела узнать, я принимаю Фаристон. Да. Вот. Прошло 4 года. Вот как мне узнать, принимать его дальше или какие-то делают анализы, или это об этом мне никто ничего не говорит. Угу. Ну, для того, чтобы, ну, во-первых, тот препарат, о котором вы говорите, это гормонотерапия рака молочной железы, да, заместительная терапия рака молочной железы, гормонотерапия, и она должна проводиться под наблюдением онколога, она проводится длительно, до 5 лет после операции. Но в данном случае вам нужно обратиться к врачу-специалисту, подъехать в наш городской онкологический центр на контрольний осмотр для рішення вопроса. Але я хочу зрозуміти, от 4 роки, я ж наскільки розумію, такі пацієнтки стоять на обліку, правильно? Звісно, да, вони стоять. А за 4 роки ніяких обстежень не було, немає так. Я розумію, що це конкретний випадок, але в даному має ж бути щорічний огляд таких пацієнтів, навіть не щорічний, вибачте, якщо вже... Не просто ежегодний, женщини, взагалі онкологический пацієнт, який перенес спеціальне лечення, он раз в 3 месяца, первые 2 года в обязательном порядке проходит диспансеризацию. Вот. В дальнейшем сроки увеличиваются по 0,5 года и год. И после 5 лет пациент считается излечившийся от онкологической патологии. Но в данном случае, наверное, женщина или не обращалась, или как-то ее не сориентировали, но она должна приехать к нам в городской онкологический центр на Верховинную 69, обратиться к врачу-мамологу, который даст все рекомендации, что ей делать дальше. Препарат, действительно, без жодної реклами, как вы сказали правильно, но данный препарат, хочу зрозуміти, вона все одно має, ну, десь 4 роки вона його приймає, я так да, почула. До 5 лет. А, до 5 років? Да. Там є несколько препаратів, які в зависимости от ситуации несколько... Так, довготривало приймати. Да. Ми ще чекаємо від вас дзвінки 223-09-71. Я думаю, що ви нас почули, шановна дзвонечка. Все-таки вам треба сходити, от Верховина вас запрошують. Будь ласка, прийдіть. То якось дивно, що за 4 роки не було якось... Тим більше, що можна додати по даній ситуації, що... Це якщо ви київська, може ви не з Києва, вона ж не вся Україна дивиться, можливо, не київська. Але жінка може також обратитися і в консультативно-діагностичний центр по місту жительства, де є районний онколог, который быстрее найдет ее медицинскую документацию, и стоит ли она у нас на учете, где она оперировалась. Так, ми тоді, повертаючись до важливості ранньої діагностики, є так звана нульова стадія, є? Так. Що залишається вона в класифікації? Є, звісно, так. При нульовій стадії, які можливі тоді методи лікування? При нульовій стадії. Вот такие... Я чому хочу? Я хочу, да. щоб нас чули і розуміли, що якщо нульова стадія, то і мінімальне втручання буде з приводу лікування. Конечно, правильно? Да. Тому я вас да. дуже прошу, яке да. це лікування? Вот на ранніх стадіях, коли да. По нашій класифікації там нульова стадія, перша стадія, можливо, зробити органосохраняющую операцію, не удаляти всю молочну угу. железу, при необхідності зробити облучення і
как дают американские хирурги-маммологи, выживаемость пятилетняя составляет 98%. Это очень-очень-очень большие. Но именно на ранних стадиях. Это очень большие, хорошие показатели на ранних стадиях. Чем раньше женщина к нам обратилась, чем раньше она прошла необходимое обследование, там УЗИ, маммография, чем раньше поставили этот диагноз на ранней стадии, тем выживаемость будет и результаты лечения будут гораздо лучше. Дмитро Сергійович, я хочу вас запитати, от органозберігаюча операція, це зрозуміло, а після таких операцій необхідно буде чи до проходити курс хіміотерапії, чи це індивідуально вже? Це індивідуально, в залежності від гістологічного ісследування, звісно. Не завжди, так? Хіміотерапія буде використовуватися? Так, можна обійтись операцією органосохраняючою, плюс лучевою терапією. Ось так, так? Но всегда онколог орієнтується на гістологічне ісследування удаленного матеріалу. В обязательном порядке. Гистолог – это основной специалист, который говорит, что нам делать дальше, какая форма опухоли. А сколько сейчас часу тривает это гистологическое исследование? Стандартное гистологическое исследование – это от 5 до 7 дней. Ну, так оно и будет. Да, стандартная проводка тканей. От 5 до 7 дней. Да. А у нас есть дозвонивач, говори, будь ласка. Добрый день. Добрый день. Добрый день. У мене діагноз – дифузна фіброзно-кістозна мастопатія обеих молочних желез з галактофоторитом. Так, далі, яке питання? І мені призначають лікування, але у мене улучшення нема ніякого. Ну, у мене вже цей діагноз був раніше. Я наче й вилікувалася, але я тоді приймала Фарестон. А потім воно знову повторилось, але мені Фарестон зараз не рекомендують, тому що в мене там гінекологічний діагноз не дозволяє, говорять, його приймати. Так. Ну, так питання яке? Чи можна ж мені цей Фарестон приймати, хоч гінекологічний, що це... Так, все, ми зрозуміли, так важко, так не можна, ми не можемо зараз там призначати чи знімати. Однозначно сказати, не видя аналізів, не видя даних обслідувань, але от опять-таки в даній ситуації, наскільки зв'язані між собою гінекологічні проблеми і проблеми молочної желези. Але треба що? Ну, до лікаря треба сходити, в принципі. Так, так, треба обратитися і к врачу-мамологу, і к врачу-гінекологу, і поговорити зі спеціалістом-гінекологом-ендокринологом, щоб взаємозв'язь цих спеціалістів була, щоб був винесений якийсь определений... Це ж не єдиний, напевно, цей препарат. Є, який можна використовувати. Є ще, звісно, так. Так, мені сумно стає, коли я розумію, що людям чи не всю інформацію лікарі не дають. Я, знову ж таки, це зараз без особистих претензій до вас, але я розумію, що це ціла система медичних закладів, лікарів. Але виходить так, що люди, ну от зараз зателефоную з таким питанням, конкретно треба прийти до свого лікаря і просто почути відповідь, правда? Якщо цей препарат не допомагає, а той допомагав раніше, який був названий, треба запитувати, а зараз його не можна. Но в том періоді у нього не було гінекологічних проблем, зараз. Это значит, да, нужно обратиться опять к своему врачу, обрисовать проблему и решать вопрос, что принимать дальше. Так, 223-09-71. Готові ще всіх почути, прошу. Шкода, шкода, мені дуже прикро ваші дзвінки, я розумію все, але просто прикро, що так іноді якийсь вакуум залишається. І все одно ж мають бути лікарі, де ви там мешкаєте, чи в Київ вже їдьте тоді, якщо не київський, я не знаю, що говорити, тому що тут ситуація. Завтра у нас в Київському городському онкологічному центрі ми проводимо День відкритих дверей. З 9 до 16.00 наші спеціалісти посмотрять всіх жінок. При необхідності назначать обслідування. На Верховинну їхати. На Верховинну 69. Наша дозвонечка зараз нас дивила, що я не стала. Якщо ви Київська або Київська область, почуйте зараз, приїжджайте завтра на Верховинну 69, там поставити ці запитання. Але всі, хто завтра поїде, візьміть документи, правда? Щоб були якісь медичні заключення, виписки, якщо були оперативне втручання, все з собою беріть, щоб вже на місці теж якусь допомогу надали. З 10-ї години. З 9.00 до 16.00, так. А як там, приходиш, всі знають про це, так? Так, там будуть наші спеціалісти зустрічати, направляти по кабінетам мамологів, там будуть працювати врачі у нас. Можна? Можна, звісно. Так, далі готові тоді, будемо ще почути. 223-09-71.
6 хвилин прямого ефіру залишається, десь 6-7. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, є, ну, в общем, беспокоиться по поводу, значит, круче маммография ставит фиброаденомаматоз. Назначать лечение не назначается. Перекладывают на каждое следующее, следующем году. Но параллельно было в молодости, сейчас, сейчас гинекологически не ставят аденоматоз яичника. Поликистоз, извините. Поликистоз. Может ли это быть таким образом, что грудь не назначают лечить из-за того, что был поставлен с яичниками такой диагноз? Вам все зрозуміло? Да, да, мне все понятно. Все зрозуміло. Опять-таки, вот данная ситуация, связь. Угу. Патологии в молочной железе с патологией яичников, обязательно нужна консультация гинеколога, консультация маммолога и консультация гинеколога-эндокринолога, угу. чтобы те препараты, которые назначат, не спровоцировали рост какого-либо онкологического заболевания в одном из органов. А что тут работать треба зараз? И обратиться к специалистам, конечно. Женщина может завтра к нам подъехать, так. Вот мы с ней поговорим. Угу. Вот. Или же обратиться к своему врачу-маммологу. Вот. И все равно, в любом случае, нужно раз в год проходить обследование, маммологи, ну, честно, не так много. Ну, к онкологу можно... В столице просто можно... поки знайдеш. Та є онкологи, які кажуть, що в кожній районній поліклініці є онколог. Ну, це неправда. Не в кожній районній поліклініці є онколог. Ну, смотрите, у нас в місті Києві 10 районів і 10 консультативно-діагностичних центрів. І в кожному є онколог. Які працює зараз? Да, прямо конечно, зараз да, є, да? Конечно, да. І районні онкологи є. І вони займаються проблемами молочної желези. Также в городе Киеве молочные железы смотрят районные хирурги, если к ним обратиться, и они как раз занимаются вот теми проблемами, что вот сейчас женщины нам звонили, то есть предопухолевые патологии, они ведут эту диспансерную группу женщин параллельно с онкологами. И в обязательном порядке гинекологи тоже смотрят молочные железы и должны смотреть молочные железы во время осмотра, когда женщина к ним приходит. Тобто у нас, в принципі, є спеціалісти, які цим займаються. Ми ще нагадуємо, що на Троєщині відкрита на вулиці Закревська була поліклініка, і є тепер мамограф. Він там раніше був, наскільки я знаю, але був застарілий варіант. Так, мамограф був, я їздив його дивитися, він, звісно, був сверхстарий. А зараз вже новий, так? Так, і це, в принципі, має вирішити проблему мамографії в Деснянському районі. Це дуже серйозно. Закревська поліклініка, всі, хто знають, хто мешкає Деснянський район, за Білою, туди трошки далі. Тому мешканцям Троєщини, Деснянського, це не тільки Троєщина, це Деснянський район, можна, будь ласка, всім звертатися. Хоча це ж не єдине місце, де на сьогодні можна мамографію зробити, щоб ви знали. А, так, в нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Скажіть, будь ласка, от я, мені дуже давно зробили операцію, удалили праву сторону повністю, по-женськи. Вот, я могу приехать к вам просто провериться. То есть была операция на молочной железе, да? Нет, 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 нет. По гинекологии. Гинекологическая? Да, конечно, конечно, можете приехать провериться. Или обратиться по месту жительства в консультативно-диагностический центр. Так это я просто хочу спросить, это в поликлинику надо к вам? В поликлинику, да. На Верховину приезжайте, да. В поликлинику, там снизу будут люди, ну как? Ну, завтра допомагати. Молочная железа, да, но если да. женщина приедет с гинекологической проблемой, мы ее тоже, конечно, примем. Але завтра всі, хто молочні залози, будь ласка, в кого є проблеми, можете їхати, вести там, я не знаю, якщо до дівчата є там 20 років, 15, 18. А найменший вік з вашої практики, коли було встановлено діагноз раку молочного залозу, який був? Ну, около 20 років. Що, серйозно? Так. Да. Так, ну, спадковість була чи ні? Я, чесно говоря, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, вже, так, але так було. Молода дуже. Так, да, молодий попадається. Травма ж теж може вплинути десь, так? Так, так, травма як один із факторів ризику. Це може, так. Да. Ну, опять-таки, в совокупності фактори діють. Ми таку важливу статистику зазначили щодо окремих країн, де виліковність, так, досить висока.
Хочеться, щоб якось в Україні були більш-менш показники. У нас за останні роки змінилися тенденції, динаміка є, що ранні виявлення призвели до того, що і смертність саме стосовно раку молочної залози зменшилася. Ну, в принципі, є. І от я коли аналізував показатели по місту Києву за останні кілька років, обнаружилось, что у нас в 2015 году, вот за вот эти 9 месяцев, с января по сентябрь, у нас снизился показатель смертности на 1,6%. Ну, вроде как, знаете, 1,6 это много, мало, вот, но это хороший показатель. То есть есть уже какая-то тенденция. Это на 20 человек умерло меньше в этом году, чем в прошлом. А це достатньо такі цифри. Я взагалі вважаю, що кожне життя однієї людини важливе. Для мене немає такого, коли говорять, так, це не так, я такого не сприймаю. Як для нас, онкологів, 1,6, так, це нормально, це добре, ми будемо і далі наращувати крецетемпи і працювати ще краще. А по кількості, так, 22 жінки, це серйозно. Так, крайній дзвінок, говоріть, будь ласка, будемо завершувати, говоріть. Ви в прямому ефірі ставте своє запитання. Алло, ви мене слухаєте? Говоріть своє запитання. Алло. Говорите свои запитания. Третье. Скажите, пожалуйста, где можно сделать маммографию в Днепровском районе? На Луначарка в диагностическом центре маммограф постоянно не работает и очень плохо, о чем говорят сами работники этого центра. Все, зрозуміло. Ну, в Днепровском районе действительно один маммограф. Вот на Луначарского, на его техническое состояние я не знаю. Вот, значит, вы можете подъехать или в диагностические центры на Кондратюка, или же в Киевский городской клинический онкологический центр на Верховинную 69, где наши специалисты выполнят маммографии. Так, все, мы завершуем. Завтра достаточно важный день. Кому есть потреба щодо молочных залов, завтра с 9 до 6 години. До 16, прошу сьогодні з часом. З 9 до 16, завтра Верховна 69. Вас будуть чекати. Вам дуже дякую сьогодні. Дмитро Осинський, головний онколог міста Києва, кандидат медичних наук, був гостем цієї частини нашої програми. Ми завершуємо. Після реклам побачимося. Реклама в нас досить довга зараз, ви помітили. Але я вас дуже прошу, не перемикайтеся. Зробимо такий позитивний емоційний блок, де що поговоримо про фотографії і поговоримо про те, як правильно вибирати фотокамери. Будьте з нами, не перемикайтеся. We'll be right back.